Сьогодні Україна відзначає День Героїв Небесної Сотні. Пам'ятні заходи відбуваються у багатьох містах країни, в тому числі і в Одесі. Вітаємо вас. Лайв-студія на сьомому триває. Для вас працюють Євген Салтан і моя колега Ольга Голодова. Революцію гідності будемо обговорювати з нашими гостями. В нашій студії Олександр Голопотелюк, координатор товариства організації учасників АТО Одеської області, та Олена Балаба, активіст. Вітаємо вас. Доброго вечора. Ну, а перш ніж ми почнемо говорити на тему, пропонуємо подивитись невеликий сюжет, як же пройшов мітинг «Реквієм» сьогодні зранку. Восемнадцатое, девятнадцатое и двадцатое февраля 2014 года считаются самыми трагическими в истории Евромайдана. Мирное шествие переросло в массовые убийства. Дом профсоюзов на Майдане сгорел дотла. В Киеве в эти дни остановилось движение метро. В течение трех дней Украина потеряла более сотни патриотов, которых впоследствии назвали «Небесной сотней». Плыне кача, от и сині, плыне кача. 18 февраля митингующие отправляются в Верховную Раду. Там депутаты готовятся внести изменения в Конституцию и ограничить полномочия президента Януковича. Беркут останавливает колонну. Начинаются столкновения с применением оружия. В эти же минуты начинается драка в Мариинском парке. На утро 19 февраля больницы и морги переполнены. СБУ объявило о начале в Украине масштабной антитеррористической операции. Возобновился штурм, который длился 17 часов. 20 февраля назвали кровавым четвергом. Силовики обстреливают безоружных протестующих на улице Институтская, а также из окон здания Нацбанка и гостиницы «Украина». От пуль снайперов погибли более 50 активистов. В Верховной Раде собрались нардепы, которые приняли постановление о незаконности антитеррористической операции в Киеве и выводе всех подразделений силовых структур в места постоянной дислокации. Экс-президент согласился на проведение досрочных выборов. Однако в тот день проходило прощание с погибшими во время столкновений. И такое заявление Януковича вызвало возмущение. Я вам кажу, від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь. В ночь з 21 на 22 февраля Віктор Янукович збіжав із країни. Погибших в противостояниях в столице вспоминают в каждом украинском городе. Так, возле Одесской ага возложили цветы к мемориальному камню. Чиновники, местные жители, студенты и, конечно же, сами участники тех трагических событий. Для меня это тяжелая дата, особенно это 18 февраля 2014 года, когда первые противостояния начались на Майдане. Я прекрасно помню, когда мы отходили от Мариинского парка, это по Институтской, и я первые трупы видел у Дома офицеров. Как вам сказать, сейчас, по прошествии того времени, единственное, что меня гложет до сих пор, что по всем убитым, что до сих пор не проведено ни одного расследования. Главный спадок революции и гідності – это оновлена Украина. Країна, де успішні громадяни керують своєю країною, роблять все, щоб їх країна була успішною та сучасною. Герої Небесної Сотні увійшли в історію українського народу. Наш обов'язок – зберегти їх спадок. Спустя 4 года после расстрелов на Майдане по-прежнему нет ответа на один из главных вопросов – кто расстреливал митингующих? Неначе вчора все це відбувалося, а минуло вже 4 роки. І бачимо, як запитання як були, так вони досі залишаються, не дивлячись на те, що минуло стільки часу. У нас в студії саме ті люди, які були учасниками подій, лютневих подій у Києві. Я за усім цим спостерігав з екрану телевізора. Ви були в епіцентрі усього того. Дійсно все, наскільки було жахливо?
Да, значить, воно було жахливо, особливо, як там було і в сюжеті, як було в житті, про те, що почалась так звана антитерористична операція в центрі Києва. І ці силовики, я не скажу, що це правоохоронці. В той момент вони були відверті силовики, які почали наступ на барикади, там палали намети, бійки. І дійсно в цей момент я відчув, що навіть така думка така гірка промікнула, що невже це все кінець, кінець Україні в цілому. Але, слава Богу, цього не сталося. Був розпочатий контрнаступ і пішли ці події, які, ну, про які ми всі знаємо, на жаль. Тому дійсно відчуття таке в мене рідко буває в житті. Я його в той момент відчув, коли оце був силовий розгін або спроба, так скажімо, зняти людей з Майдану. Олена, ви також у той момент відчули, що це кінець, а можливо навпаки, початок чогось нового? На самом деле ситуация такая была сложная, и вот думать про то, какие-то глобальные вещи, вообще не было никаких, ну, возможностей, скажем так. То есть про это не думали, потому что... Думали про то, как выжить в такие ситуации? Ну, мы сорвались, мы поехали на Майдан в днем, то есть уже мы все тоже смотрели мирный наступ на Верховную Раду, когда люди оставили щиты, оставили полностью все, что было, все сняли с себя и пошли вообще... к Верховной Раде, чтобы уговорить депутатов решить все-таки вопросы. Все, потому что Майдан стоял 3 месяца, и на тот момент люди действительно очень устали. Эмоционально они были все выжатые. И вот эта вся ситуация, которой какая власть, почему диктатор до сих пор сидит у власти, это всех очень сильно напрягало. И когда это все закончится, я помню это состояние, мы очень сильно устали. И когда люди пошли совершенно спокойно, тогда был солнечный день, вот после вот череды таких пасмурных дней был солнечный день, и люди пошли, и их, потом их стали бить в Мариинском парке на Арсенальной. Я стала писать в интернете, кто собирается в Киев. То есть мы долетели за 4 часа, мы были уже около 7 вечера, мы были в Киеве, и около 8 вечера. То есть было уже закрыто метро, и то есть люди... возвращались кто с работы, очень многие двигались в сторону Майдана, и на Майдане около 8 вечера пошел первый штурм. Но и на тот момент было очень мало людей. Не было этих политиков, которые стояли всегда до этого на сцене. И были такие разговоры, мы сначала еще эвакуировали людей, которые были контужены возле Арсенальной. Это были мои знакомые Амины Акуевой. И мы их, получается, мы их пристраивали, чтобы они не оставались на Майдане, потому что они были тяжело контужены. И они говорили, сегодня майданцы будут сливать. Эти люди, которые бежали с Арсенальной в сторону Майдана, они говорили, что все, это конец. Не оставайтесь здесь. Но такой задачи не стояло, не оставаться или куда-то убегать. Потому что, по большому счету, мы понимали, что если мы не останемся, то действительно все можно потерять. Что наибольше вразило на Евромайдане? Найбільше вразило, що ми говоримо в цілому, це великий рівень самоорганізації людей, тому що люди різні за віком, з різних областей, різні за соціальним статусом, різні за вірою, що вони всі вийшли. І це така, знаєте, був прояв прямого народовладдя. У нас, як ми всі знаємо, що згідно Конституції, джерело і носій влади – народ. Оце була пряма форма народного правління або, значить, народного виявлення. Тому це такий феномен в Україні, який працює, слава Богу, це, як, ну, це було і в козацьких традиціях. Тому самоорганізація, пряма форма народовладдя, толерантний підхід всіх, хто був, ну, в межах Майдану, тому що незалежності, хто ти, звідки, тобі, ну, завжди була, ну, запропонована чашка гарячого чаю або там, ну, пара шкарпеток і таке інше. Тому це людяність, доброта, яка була, от, значить, високий рівень самоорганізації, оце мене особливо вразило. А як реагував Майдан на переговори
лідерів, політичних лідерів. Олег Тягнибок, здається, ходив до Януковича, Кличко ходив до Януковича. Хто там? Дмитро Ярош, здається. Яценюк ходив. Тоді вони виходили на Майдан, народне віче було, звітували, про що домовилися, і постійно люди, які знаходилися на Майдані Незалежності, були незадоволеними тим, що взагалі ведуть якісь перемовини з Януковичем. Да, это как раз-таки это народная форма правления, демократия в чистом виде, когда, в общем-то, лидеров как таковых не было. Это то, к чему, то есть взрослому человеку не нужен поводырь, правильно, ему не нужны, там, условно говоря, родители, которые его будут водить за ручку, ему нужны учителя. И если украинское общество поймет это, да, то есть, если украинцы дорастут до этого, то тогда все получится. Але ж мали бути посередники між народом і тією владою? Хтось мав з ними розмовляти, чи як? Чи народ собі окремо стоїть на Майдані, а влада там собі робить те, що їй захочеться? Так, як вони вибиралися? Ні, здається, ніхто. Як обирали всіх лідерів? Так, я знаю, що спочатку самого народ був проти, аби Майдан проходив під політичними гаслами, політичними прапорами і так далі. Но то есть никто их не выбирал, и никто как бы не давал им права на власть. Але на сцене мы постоянно бачили самые... Ну, на сцену мог выйти кто угодно, на самом деле. Это не составляло труда. Те люди, которые у нас были с ноября месяца на Майдане из Одесской нашего общества, да, наш. Вот. Они все выходили точно так же и выступали. Тот же Виталик Свечинский, который часто был на Майдане. Абсолютно. Ну да, там была возможность открытого микрофона, але в цілому ж мы знаем, что эти политические лидеры, они, ну так, умовно кажучи, мають певний досвід в перемовинах. Я думаю, что основною їхньою метою було це вести перемовини з метою уникнення ризиків кровопролиття. А можливо, у них були і інші наміри. Ну, про це ж ми не знаємо. В цілому, що я хотів би відзначити, що пройшло 4 роки, а у нас немає якісних змін, ради чого люди загинули. Тобто темпи реформ низькі. І тому рано чи пізно питання до тих політиків, які вели перемовини і сьогодні у владі, що питання до них будуть. І я в тому числі їх буду задавати. Можливо, основна причина того, що наразі не вдалося зробити те, чого хотів Майдан, заради чого, власне, збирався, так. Це саме у день перемоги, маю на увазі повалення режиму Януковича, так. Почалася російська агресія. Так. Ну, агресія, це, я думаю, це не випадковість, це все планувалося, ну, може, це тема окремої передачі. Але це все взаємопов'язано. Так, абсолютно вірно, це все взаємопов'язано. І це так, етап великого плану Росії по захопленню України. Але дійсно Євромайдан досяг того, що Україна не розвернулася в сторону Росії Сходу, вона розвернулася в сторону Європи, тому що Україна є європейська держава за суттю, за географією, за багатьма іншими ознаками. Тому це один з головних здобутків Революції Гідності, що ми пішли правильним напрямком. Так, а яка ціна цих здобутків? Розумієте, якби не анексія Криму, якби не окупація Донбасу, можливо, зараз було б все те, що хотів і вимагав Майдан? Я відповім на цей вопрос. Майдан зробив дуже важливий шаг, відступає від номенклатурного імперського, проімперського і совєтського государства, да? Він десакралізував повністю власть. Коли люди стали виходити з плакатами «Ваш овощ уже созрел, його пора убирати», это показало то, что нету никакого царя и бога в кресле президента Украины. И нету среди чиновников каких-то святых фигур. На самом деле сейчас все торможение перемен сидит в нас. Нам очень многим легче дать 300 гривен той же медсестре, и она оформит какую-то медицинскую справку, дать 600 гривен учителю для того, чтобы он нарисовал какую-то хорошую оценку вашему ребенку в дневнике и так далее. Но на самом деле все перемены начинаются отсюда, от тебя. И если ты не даешь взятки, если ты несешь ответственность за то, что происходит, если ты просто собираешь... В вашем доме есть СМД, да? То есть и начинать нужно с малого.
Когда при этом, при всем, как только мы десакрализировали власть, мы показали, что они не святые и что их можно критиковать. Их работу нужно сделать совершенно прозрачной. Их доходы можно сделать совершенно прозрачной. И почему все те люди, которые начинали еще 4 года и 3 месяца назад, они до сих пор занимаются этой десакрализацией власти. Они работают над электронными сервисами, они ведут журналистские расследования, они говорят о коррупции и снимают передачи и так далее. То есть, если государство становится прозрачным, становится открытым, это говорит о том, что нет ничего святого, да? Поэтому уже нам это сложно сделать. Сейчас, конечно, есть возможности внешней угрозы и так далее. На многих там играют, на многих струнах, на эмоциях. У нас очень многие играют. Но, тем не менее, перемены есть, они, естественно, очень медленные. Поэтому, да, такие люди, которые 3 месяца стояли и мерзли на Майдане, они спрашивают с власти в том числе. Как вы вважаете, как в целом изменилась Украина с дня гибели Небесної Сотні, с тих подій? Ну, в цілому, як на мій погляд, Україна і українська нація, народ ще більше об'єднався. Якщо до революції, до цих подій, можна було говорити, що там, ну, різні там регіони по-різному. Сьогодні Україна єдина. І фактично можна говорити, що українська нація сформувалась. Які зміни? Значить, те, що сьогодні чітко всі розуміють, хто є хто. Хто, ну, хто така Російська Федерація, хто, ну, що є Євросоюз і взагалі. Тобто прояснення свідомості або прокидання українського народу відбулося. Тому це я вважаю головним здобутком. Зараз дуже люблять порівнювати помаранчеву революцію, революцію гідності. На вашу думку, відмінності, безумовно, є. Так, тоді все було мирно, спокійно. Яка ціна революції гідності, всі ми знаємо. Але тим не менш, що тоді не вдалося ось досягти після тієї революції? Також зміни, ну, насправді не відбулися тих, які чекали українці. Дивіться, я був учасником помаранчевої революції і був в тому числі в Києві. І я вам скажу, що по відчуттям градус напруженості був майже такий. От тільки жертв не було, слава Богу. А те, що там от протистояння максимально, це теж було. Що не вийшло, і, ну, які мінуси, які поразки революції помаранчеву? Те, що отой вотум довіри, який дав український народ керівництву, керівництво його не використало. І це певним чином підірвало, знаєте, оцей демократичний рух і напрямок в розвитку нашої держави. Тому що сподівання великі, а наші можновладці, наші посадовці не зробили. В тому числі за рахунок кумовства, за рахунок того, що там оця вся королівська світа, договорняки, в тому числі з колишньою партією регіонів. Оце все не було принципової позиції, не було рішучих дій. Якщо у людини гангрена, то ногу треба, вибачте, ампутувати. Не можна залишати і якось лікувати. От таких рішучих дій зі сторони тодішньої української держави, ну, в часи помаранчевої революції не було. І тому ми всі бачили, з яким рейтингом вийшов на наступні вибори президент Ющенко. Тому, звісно, я сподіваюся, що можновладці будуть прислуховуватися до свого народу і чути те, що, ну, які претензії, які питання задаються. І зроблять висновки швидко, тому що часу немає, насправді. Олено, як ви вважаєте, як українці змінилися за 4 роки? Я вважаю, що люди стали більш відкритими і добрее стали відноситися друг к другу. От все вот это вот недовір'я, яке було, я їжджу по стране, я до цього їздила, я бачила це все. Тобто зараз, якщо узнають, откуда ти, і спрашивають, яких ти взглядів, тобто люди, единомышленники тебе воспринимают всегда более открыто и более добре. По-доброму, потому что, чувствуется такое единение, потому что вот мы перед Новым годом мы были на востоке Украины, мы были в Мариуполе, и когда люди знают, что там ты приехал с волонтерами, вы привезли помощь в армию, вы там помогаете там-то, и такое же отношение у людей
совершенно. Такого вот, вот, конечно, это не такое массовое единение, как, может быть, было в такие острые часы в 14-м, начале 15-го года, но все равно как бы все, люди понимают, что многое изменилось. А на вашу думку, чи почала можна власть після Революції Гідності боятися народ? Щось робити не так, бо знає, що народ може скинути. Вопрос, как бы, ну, бояться это вообще как бы плохое. Вопрос в том, что должны быть совершенно прозрачные отношения. То есть это нормально для цивилизованного общества, когда человек живет и не скрывает своих доходов. Да? Когда человек, когда в тяжелой ситуации в стране, не летает отдыхать за полмиллиона долларов. Когда человек живет в гармонии со своей окружающей средой, в которой... Поэтому, ну, тут такое... Тут, Майдан меняет мировоззрение, он до сих пор меняет. Я говорила там год назад, два года назад, для меня Майдан не закончен. На самом деле он продолжается, но не в такой острой фазе, как это было в зимой 2014 года. Мы до сих пор меняем людей, мы меняем страну. Так или иначе, те 5% пассионариев так или иначе работают над этим. Ну, Майдан для багатьох закінчився тоді, коли... виженемо російського ворога з Криму, з Донбасу, тому що у нас Майдан переліз в антитерористичну операцію, як її називають, тому боротьба насправді триває. Так, боротьба триває, і ну, щодо того, боїться влада народу чи ні, я думаю, що вона боїться. Як мінімум розуміє, що народ може зробити з ними у випадку, якщо геть буде все погано. Ви говорили про те, що Революція Гідності дійсно об'єднала українців. Так. А от на вашу думку, одесити достатньо підтримали тоді Майдан і сьогодні продовжують цей національний рух? Ну, 2 мая – це був показатель. 2 мая 2014 року – це був показатель, коли просто Одеса сознательно вибрала нетаможенний союз, скажімо так. Поэтому говорить о том, что одесситы, может быть, сибариты и ленивые, и в какой-то степени расслабленные. Но когда наступает острая ситуация, Одесса показала свой выбор 2 мая 2014 года. Ну, в доповнення я хотів би відзначити, що в цілому, як на мій погляд, одесити, вони в більшості аполітичні. Вони займаються своїми справами, бізнесом, роботою. Але дійсно, що в такі знакові події, коли, зокрема, 2 травня, 19 лютого, 3 березня, коли була сесія облради, дійсно, одесити, активні одесити, ну, їх було більше проукраїнських, ніж проросійських. Тому я можу говорити, що в цілому Одеса більше проукраїнська. Ну що ж, ми дякуємо вам за розмову. Дійсно, будемо сподіватися на те, що нарешті хотілося б в найближчому майбутньому в Україні дійсно наступив мир, закінчилася війна, і ми повернули всі свої території, які по праву належать саме Україні, і все стабілізувалося. Дякуємо за розмову. Для вас працювали Ольга Голодова, мене звати Євген Салтан. Залишайтеся на 7-му.